рябові овочі, паростки пшениці, ячменю, гороху та різноманітної зелені, а ще їстівні квіти. Все це можна побачити на рослинній фермі миколаївця Руслана Грімова. Він один із перших в Україні почав вирощувати мікрогрін в промислових масштабах. Мікрогрін – це зелень городини, зібрана після пророщування, ділиться на певні групи в залежності від культур. Є, допустимо, проростки, це там 3-4 дні. Є паростки 3-4 дні, паростки, яким вже тиждень, максимум до 2 тижнів, в залежності від культур. Наступна – це коли виходить 2 пари листків, і є бебі-салати, це ще більші рослини. Зелень можна виростити самотужки, технологія не складна. Вдома виростити 100-200 грам, там до кілограма не складно. Вдома виростити 100-200 грамів до кілограма не важко. Можна використовувати торф хорошої якості або кокос. Якщо є в кого дача, можна взяти листяний компост, воно буде прекрасно рости. Але ж, знову ж таки, не весь торф підходить. Мілка фракція не підходить. Треба брати крупнішу, щоб коренева система краще укріплювалась. Хоча, в принципі, паростку все одно де рости. Я якось вирощував на паперових рушниках. Поливати міні-рослини треба щоденно. Врожай збирати через 7-10 днів. А використовувати мікрогрін можна як приправу чи прикрасу до страв.